Вітати круто буктів! А з вами знову я, Петро. Я Аліса. І я Анжеліна. А зараз ви спускайтесь вниз. Ставте лайк. Підписуйтесь на наш канал. І нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні у нас улюблена рубрика розпакування. Тільки не улюблена для мами. Ось така посилка. Як ти думаєш, що там? Там мило. Ще один. А ти, Анджеліна? Якийсь комікс прикольний. А я думаю, що там... не знаю, що там книги. Що там, ну, якісь звичайні книги, не комікси, а якісь такі звичайні книги. І зараз ми дізнаємося, хто був правий. А там мурло! Ні, пакет просто. Це комікси походу. Як завжди, попирки. Зла маленька книжка, перша отака книга. Мангуса Міс. І друга. Тіпл, діпл і папит. Зла маленька книжка 2. І зла маленька книжка 3. Подивися, Петро, оце ти, оце я, а оце Анджеліна. Я спочатку подумав, що вони всі однакові, але тут в першій книзі він такий звичайний, такий сердитий. Тут він з язиком, а тут соплюлька. Із злою улипкою. І соплюлька. Так, мені, давайте подивимося, мені першу, тобі другу, тобі третю. А чому мені третю? Ні, мені першу. Я переживаю. Оце мурло вечором. Усі оце няні. Камера запах не передає. Це, коротше, про якогось, навірно, монстрика. Про горілу. Це, напевно, щось типу графічного романа. Ну, ближче до мене, ну і трохи до Анджелінки. Подивіться, оце тут дуже цікаво, що текст він великий. А ось і наш монстрик. Який любить кусатися. Ставте лайк, або я до вас ночі прийду. Ну, ось такі три книги. А тепер ми скажемо враження від цих прикольних книжок. Перша. Давай, Анджелінка, ти перша. Мені дуже сподобались, вони дуже прикольні, дуже цікаві. Я не думала, що вони такі прикольні, цікаві і трохи на вигляд трохи страшненькі, як і наше мурло. Тепер Аліса. Мені вони дуже сподобалися тим, що тут великий текст. Ось, надрукували. І то тут менше тексту. І дуже смішна горилка. Це, як поняла, я горилка. Горилка? Да, це горила. Це горила? Мені напишіть більше в коментарях. Це ж горила, ну це ж мені горила. Мені більше похоже горила на якусь гаргулю. А мені на якогось монстра. А це у нас гаргуля. Ні, це у нас гаргуля. Це у нас мурло. Ні, мурло ось. Та мої враження від цих книг, вони дуже пахучі, вони невеличкі, як я зрозумів, легко читаються і цікаві. А це походу пранк. Да. Отакий, що типа надівають пов'язку там, де... Такий гвоздь. Да. Це по-любому пранк. Знімають відео в Ютуб. Дуже цікаві книги. Вони вони мені дуже сподобалися. Я їх обов'язково прочитаю і зніму на них огляд. Ну. Ось такі три книги. Аджина, ти ще щось хочеш сказати? Ні. Ну, вони дуже пахучі, красиві і трохи страшні. Мурля, ти хочеш щось сказати, да? Мурло хоче сказати, що це книга про неї.
Да, Мурло? Мру, чогось не сподобалося. Не сподобалися книги про саму себе. Да, Мурло? Да, Мурло. Да. Ну, а так у нас Мурло дуже хороше. Да. Ну, а всім па-па-па-па!